Сьогодні Верховна Рада України розглядала низку правоохоронних законів і багато чого поухвалювала у першому читанні. Зокрема, законопроект про створення національної поліції, про вдосконалення процедури виявлення порушень правил дорожнього руху. Парламент також прийняв за основу законопроект про Державне бюро розслідувань і ухвалив закони про денонсацію угод між урядами України і Росії. Подробиці у репортажі Євгенії Овчинникової. У день вишиванки Верховна Рада України стала білішою, але це не стало головною темою дня. Головне, що сьогодні депутати в першому читанні ухвалили низку правоохоронних законів. В країні має з'явитись національна поліція. Законопроект депутати підтримали в першому читанні. Орган включатиме кримінальну та патрульну поліцію, поліцію охорони, спецпризначенців. Планують підпорядкувати Нацполіцію не лише уряду, а й громадськості. Складатиметься вона з 5 блоків. Керівника структури призначатиме Кабмін за поданням профільного міністра. Поліцейські укладатимуть трудовий контракт на 2-4 роки. Національна поліція буде окремим центральним органом виконавчої влади, діяльність якої спрямується і координується Кабінетом міністрів України через міністра внутрішніх справ. Витрати на управлінський апарат зведуться до мінімуму. Також депутати збираються вдосконалити процедуру виявлення порушників дорожнього руху. Закон ухвалено у першому читанні. Документ, окрім іншого, передбачає запровадження електронних протоколів. Заради мінімізації корупції планують ввести фіксований штраф і розширити термін його оплати. Оперативна сплата штрафу передбачає знижку, та якщо зволікати місяць, позбавлять прав. Не виключене повернення до фото та відеофіксації. Коли штрафують поліцейські, штрафується водитель. Но когда штрафует камера, мы предлагаем штрафовать владельца. Парламент прийняв за основу і законопроект про Державне бюро розслідувань. Журналісти вже охрестили його вітчизняним аналогом американського ФБР. Орган має запобігати та протидіяти тяжким злочинам, зокрема пов'язаним із насиллям. Також розслідуватимуть справи за участю правоохоронців. Виявлення, розкриття, розслідування злочинів, які скоюють правоохоронці, тобто це знущання над людьми, це катування, це те, що відбувалось під час Революції Гідності. Підтримала Рада у першому читанні і зміни до законів про прокуратуру та з питань судоустрою. Це дозволить розпочати роботу Вищої ради юстиції. За основу проголосовано створення муніципальної варти як частини децентралізації влади. Її створюватимуть громади для патрулювання та вирішення місцевих проблем. Приміром, встановлення МАФів чи хаотичних парковок. У першому читанні Рада також ухвалила законопроект про органи внутрішніх справ загалом. За новою реформою кількість працівників МРФ скоротять вчетверо. Пріоритет – фахові службовці і бази даних. У профільному міністерстві наголошують, нове гасло правоохоронців – не залякування, а захист людей та боротьба із корупцією. Я мріяв про ці реформи з 2005 року, тому сьогодні для мене особисто це особисте задоволення. Сьогодні прокуратура, наша біда була, причина політичних репресій була в тому, що прокуратура одною рукою шила справи, а другою наглядала за законністю. І завжди, на жаль, виходила з корпоративного інтересу, а не пріоритету закону. Сьогодні ми забрали у прокуратури слідство. У разі повного ухвалення закон про органи внутрішніх справ набуде чинності вже 1 червня. Євгенія Овчинникова та Євген Зозуля. Факти ICTV.